Сніжні забави закінчилися смертю 12-річного черкащанина. Трагедія сталася напередодні в Уманському дендропарку. Тамтешні школярі вирішили побавитись на непрацюючій канатній дорозі і самотужки обладнали мотузковий спуск. За допомогою карабінів чіплялись до металевих тросів і їхали донизу. Під час забав двоє хлопців застрягли на півдорозі. Намагання звільнитися з полону лише більше затягувало мотузки. Підлітки почали задихатися. Коли ж до них зібралися надзвичайники, один школяр вже не дихав. Його легені надто перетисло. Інший з атракціону потрапив одразу до лікарні. Нині його життю вже нічого не загрожує. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом неналежного виконання службових обов'язків працівниками дендрологічного парку Софіївка. Зокрема, слідчі визначають, чому вони не вжили заходів щодо повного демонтажу атракціону. За таку робочу недбалість винним загрожує до 5 років ув'язнення з 3-річним позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю.